Два дрони камікадзе атакували нафтопереробну станцію в селі Єрохино Тверської області РФ. Про це повідомляють московські інформагентства. Неспокійно цієї ночі було і на Білгородщині. Вибухи пролунали у селищі Майському. Невідомий безпілотник начебто скинув вибухівку на будівлю МВС. Що відбувається, запитаємо у начальника штабу російського добровольчого корпусу Олександра Фортуни. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава! Отже, що відбувається на Білгородщині? Розкажіть. На сьогоднішній момент в Білгородській області відбувається операція російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії. Раніше, от напередодні, Андрій Юсов, представник ГУР, повідомляв про те, що влада РФ відійшла з декількох селищ Білгородщини. Що вам про це відомо? Ну, существує така інформація о том, що часть адміністративного апарату управління вивезена за пределы куда-то. Вроде бы как есть информация, что вывезены жители каких-то сел, но она ничем не подтверждена. И есть информация о переброске военной техники личного состава армии Российской Федерации на данное направление с фронта. Но это уже вот соответствует действительности. А докладніше можете розказати? Тобто йдуть зіткнення, вони готуються воювати. Тому що я дивилася ваше відео, там непрофесійні дії їхні. Чому ви так думаєте, що непрофесіональні дії? Ну вони ховалися, вони ж не атакували. Одна із целей даної операції, першого етапу даної операції, була заключена в тому, щоб стягнути частину войск Российской Федерации с фронта в Белгородскую область. То есть это одна из целей, из военных целей данной операции русского добровольческого корпуса. Я мала на увазі дії росіян, російських військових. Ну, мы же все слушаем, как говорят, что граница России на замке и так далее. Мы теперь все понимаем, что замок, наверное, там игрушечный какой-то немножко. Вот. Там есть части, есть профессиональные, есть пограничники, и ФСБ РФ, и срочники, и мобилизованные, и десант. То есть, но они по-прежнему не готовы к подобным действиям с нашей стороны. І надходить інформація про підірвану машину і загибель кількох російських військових у Брянській області. Ви про це знаєте щось? В Брянской области постоянно что-то взрывается, они где-то ездят, взрываются на своих минах, на еще чьих-то минах. Ну, это, я так думаю, что это, знаете, в первую очередь свидетельствует об уровне подготовки пограничной службы. Вот, наверное, в первую очередь об этом. Пане Олександре, наостанок, так той замок на кордоні, він зараз в якому стані? Он невидимый. Я вам дякую, що ви... Замок тільки в головах і в мненні людей о том, що він существує. Тобто ви вже це перевірили. Я вам дякую за те, що ви знайшли можливість до нас доєднатися і розказати нам про те, що відбувається в Білгородщині. Це був начальник штабу РДК Олександр Фортуна.